Рухаємось вперед, і фінальна на сьогодні тема – це оптимізація терапії ХОЗЛ, ключові рекомендації GOLD-2024 для стабільного контролю захворювання. У нас на зв'язку Віталій Леонідович Побережець, доктор філософії Вінницького національного медичного університету імені Пирогова, делегат від України в асамблеї ГОЛД, член робочих груп МОЗ України, Європейського респіраторного та Американського торакального товариства, член Європейської академії алергології та клінічної імунології, рецензент Європейської ради із акредитацією пневмонології. Слухаємо уважно. Добрий день, шановні колеги. Радий вітати вас на такому чудовому заході, присвяченому лікуванню захворювань органів дихання. І я би сьогодні хотів представити вам презентацію. І коротко, чи може не дуже коротко, скажімо так, я вважаю, оптимальний час – це виділено для того, щоб проговорити про оптимізацію терапії ХОЗЛ. Які ключові рекомендації у ГОЛД 2024 року були введені для стабільного контролю захворювання? Отже, почати я хотів би із того, як ГОЛД взагалі виник, як виникла ця глобальна ініціатива із лікування хронічного обструктивного захворювання легень. Адже багато хто про цю глобальну ініціативу зараз говорить, багато хто, ми її цитуємо, на основі неї створюються рекомендації, протоколи лікування захворювання. Але що ж це почалося? А почалося все ще у 1997 році з колаборації Національного інституту серця, легень та крові в Сполучених Штатах, а також Всесвітньої організації охорони здоров'я. І з того часу це, скажімо так, товариство все більше і більше розвивалося, і програма ГОЛД удосконалювалася до, скажімо так, наших днів і доросло до тої організації, з якою ми знайомі, яка щорічно пропонує нам, скажімо так, свої рекомендації із діагностики, ведення та лікування хронічного обструктивного захворювання легень. Які ж цілі переслідує глобальна ініціатива із лікування хронічного обструктивного захворювання легень? Перш за все, це ціль рекомендувати ефективні стратегії лікування та профілактики для використання в усіх країнах, власне, що стосується саме хронічного обструктивного захворювання легень. Підвищити обізнаність медичної спільноти, працівників, системи охорони здоров'я та, власне, широкої громадськості про те, чому ХОЗЛ є великою і значною проблемою громадського здоров'я у всьому світі. Адже, на жаль, для нас, я вважаю, для вас це є абсолютно очевидним, що це величезний тягар для сучасної системи охорони здоров'я, для всього світу. Але де є ще ті, скажімо так, наші спеціалісти, наші колеги, які ще про це не знають. І, знову ж таки, пацієнти також про це не знають. Далі, ціль ГОЛД полягає у зниженні захворюваності та смертності від ХОЗЛ шляхом впровадження та оцінки ефективних програм діагностики та лікування. Саме тому глобальна ініціатива щороку оновлюється. Щороку видаються нові рекомендації, які покращуються і оптимізують для того, щоб зменшувати смертність та знижити захворюваність. Далі, це сприяння вивченню причин зростання захворюваності на ХОЗЛ, включаючи взаємний зв'язок із навколишнім середовищем. Адже так, важливим є лікувати тих хворих, у яких це захворювання вже виникло. Але якщо ми кажемо про більш стратегічнішу ціль, то ми розуміємо це те, що ми повинні попереджувати виникнення ХОЗЛ, це значно простіше, це значно легше, це значно економічно доцільніше, ніж сприяти тому, щоб це захворювання виникло, а потім вже його лікувати. Тому ми повинні розуміти, що попередження є теж надзвичайно важливим. І останній ціль – це є впровадження ефективних програм профілактики ХОЗЛ, про яку я, власне, тільки що говорив. І як ми говоримо, ми знаємо, що в виникненні ХОЗЛ, звичайно, є певні генетичні чинники, але переважно більшість – це є вплив шкідливих звичок, з якими наші пацієнти контактують, це, власне, тютюнопаління та вживання інших видів, скажімо так, доставкових для доставки нікотину чи інших сучасних приладів для паління, ось, або також вплив шкідливостей навколишнього середовища. Тому програма профілактики є надзвичайно важливою також. Діяльність ГОЛД, воно багато для кого є секретно, тільки ж воно фінансується. Фінансується ГОЛД повністю за рахунок продажу документів і ресурсів,
адже друковані копії можна придбати за окрему плату. І, власне, це робить GOL досить незалежною організацією, яка незалежна від впливу будь-яких інших можливих чинників. В GOL існує науковий комітет, який щороку готує оновлення цих документів для того, щоб представити широкому спільноті сучасні рекомендації. І це робиться на основі огляду світової літератури з питань діагностики та лікування хронічного обструктивного захворювання легень. GOL також організовує Всесвітній день боротьби з ХОЗЛ, який проводиться у третю середу листопада. І вперше такий день був проведений ще у 2002 році. І щороку організатори більш ніж у 20 країнах світу проводять ці заходи. І, власне, цей день є один із найважливіших світових заходів з підвищення обізнаності і освіти про хронічне обструктивне захворювання легень. Тепер, коли ми розуміємо, як ці документи створюються, хто їх створює, що це повністю незалежні документи і незалежна науковий комітет, який поширює їх. Також, скажімо так, можна наголосити, що GOL є офіційні представники в різних країнах. Наприклад, в Україні цим представником є я, який, власне, займається дисемінацією інформації від глобальної стратегії для діагностики, лікування та профілактики ХОЗЛ. Власне, те, що ми зараз робимо, це власне, дисемінація. Ми поширюємо його серед серед медичних працівників нашої країни. І які ж зміни основні відбулися? Якщо говорити про основні зміни в алгоритмах оцінки та лікування, то тут все залишилось без змін. І якщо ви знайомі із GOL 2024 року, ви побачите, що все, в принципі, залишається так само. Але, незважаючи на це, я вважаю, варто наголосити і варто повторити, знову ж таки, ту інформацію, яка вам вже відома. А саме, якщо ми говоримо про початкове фармакологічне лікування хронічного обструктивного захворювання легень, базується воно на наявності на віднесенні пацієнта до певної із груп. Це є група A, B чи E. Як же ці пацієнти відносять до цих груп? Нагадую вам, що якщо у пацієнта наявне хоча б одне загострення, яке призвело до госпіталізації, або більше двох, два і більше загострення помірної важкості, які не призвели до госпіталізації, пацієнт буде віднесений до групи І, незалежно від того, чи є в нього симптоми виражені, чи є симптоми не виражені. Якщо ж у пацієнта взагалі відсутні загострення хронічного обструктивного захворювання легень, або наявне, хоча б максимум допускається одне загострення, яке не призвело до госпіталізації, цей хворий відноситься до групи А чи Б. І для того, щоб зрозуміти, в яку групу пацієнт належить, ми повинні оцінити його симптоми. Чи за допомогою шкали MMRC, яка оцінює задишку пацієнта, чи за допомогою шкали CAT, тобто COPD Assessment Test або TOG, тест оцінки ХОЗЛ. І якщо пацієнт малосимптомний, тобто набирає 1 або 0 балів за шкалою MMRC, або менше 10 балів за шкалою CAT, це пацієнт групи A. Пацієнти групи B – це пацієнти, які не мають загострень або мають хоча б одне загострення, яке не призвело до госпіталізації, але мають багато симптомів. Тобто ці пацієнти мають за шкалою CAT 10 і більше балів, а за шкалою MMRC 2 і більше бала. Тобто група A – це пацієнти, які не мають загострень, практично не мають загострень і майже не мають симптомів. Насправді ця група вкрай мало оцінена, і вона від нас досить прихована. Адже, будьмо реалістами, до кого звертається пацієнт, який є шанс виявлення такого хворого, який не має симптомів і не має загострень. Так, у нього є порушення функції зовнішнього дихання, яке ми можемо виявити, але чи рутинно ми проводимо спірометрію усім пацієнтам без симптомів захворювання? Звичайно, що ні. Тобто, вкрай сумнівно, що такий пацієнт ми зможемо ефективно їх виявляти. Але якщо навіть такі пацієнти ми виявляємо, лікування початкова фармакотерапія полягає у використанні монотерапії бронходилататором. Це може бути будь-який бронходилататор, але все ж перевага надається бронходилататорам тривалої дії у пацієнта. Якщо ми кажемо про групу B, то лікування пацієнтів групи B, які мають достатньо виражені симптоми, але не часті загострення, полягає у комбінації використання
бета-агоніста тривалої дії та холінолітика тривалої дії. Група І – це ті хворі, які, незважаючи на наявність яких симптомів у них, вони мають виражені, вони мають часті загострення. Тобто хоча б одне загострення, яке призвело до госпіталізації протягом попереднього року, або два і більше загострення, які не призвели до госпіталізації. Лікування таких пацієнтів також повинно починатися із комбінації бета-агоніста тривалої дії та холінолітика тривалої дії. Але у таких пацієнтів можна розглянути потрійну терапію інгаляційним кортикостероїдом, бета-агоністом тривалої дії та холінолітиком тривалої дії при наявності рівня еозінофілів в крові більше 300 клітин. Трошки пізніше ми це про це ще поговоримо. Гаразд. Ми почали терапію пацієнта. Але що ж нам робити в подальшому? Яка подальша наша тактика ведення цих пацієнтів? Ми повинні запам'ятати, що якщо відповідь на початкову терапію прийнятна, то не потрібно придумувати собі щось інше. Потрібно продовжувати використовувати дану терапію і притримуватися її. Якщо ж відповідь на початкову терапію недостатня, що нам потрібно зробити? Не потрібно зразу звинувачувати, скажімо так, молекули і терапію. Потрібно, варто, перш за все, подивитися на нашого пацієнта. Оцінити, чи прихильний він до лікування, чи дійсно він використовував інгалятор згідно своєї інструкції, чи не зменшив він самостійну дозу, чи не вирішив він про те, що в нього симптоми там гірші ввечері, а ввечері я не буду дихати, буду дихати тільки вранці, або буду робити собі один день в тиждень для того, щоб відпочити від препарату. Тобто оцінюємо прихильність. Далі. Пацієнт може бути дуже прихильним до терапії, але може мати неправильну техніку інгаляції, неправильну техніку використання доставкового пристрою. Тому обов'язково, будь ласка, перевіряйте наявність достатньої техніки інгаляції у пацієнтів, які використовують різні доставкові пристрої. Це теж дуже важливо і це може нівелювати весь вплив лікування. Далі ми повинні оцінити вплив супутніх захворювань. Можливо, у пацієнта дані скарги, які пацієнта турбують, це не є скарги, пов'язані з хронічним обструктивним захворюванням легень. Адже ці хворі, ми знаємо, що це хворі зазвичай поліморбідні. Є багато захворювань, які у пацієнтів виникають паралельно з хронічним обструктивним захворюванням легень. Адже це захворювання, ну, не молодих осіб, а тих осіб, яких вже є, звичайно, що певний тягар за життя чинників. І вони досить суттєво можуть посилювати стан пацієнта, погіршувати стан пацієнта. І все ж, якщо пацієнт і прихильний до лікування, і має гарну техніку до інгаляції, ви її переконали, що це дійсно так, і оцінює вплив супутніх захворювань, то тоді ми рухаємося, обираємо подальшу терапію в залежності від домінуючої скарги. І це може бути або задишка у пацієнта, або у пацієнта загострення. Якщо ж у пацієнта є задишка, яка його турбує, незважаючи на початкову терапію, яку ми з вами вже сказали, власне, ось ми на даному слайді ми обрали початкову терапію, то у цьому випадку ми повинні рухатись наступним чином. Якщо у нас пацієнт отримує бета-агоніст тривалої дії або холінолітик тривалої дії, то нам потрібно перейти на комбінацію бета-агоніста тривалої дії із холінолітиком тривалої дії для того, щоб посилити. Якщо ж, незважаючи на те, що пацієнт використовує бета-агоніст тривалої дії і холінолітик тривалої дії, але досі задишка пацієнта турбує і не можна за її контролювати, що потрібно подумати? Розгляньте заміну доставкового пристрою. Можливо, доставковий пристрій з різних причин, ми також про ці причини будемо сьогодні ще говорити, не підходить даному пацієнту. Саме тоді можна доставити, використати якісь інші доставкові пристрої, навіть при тих самих молекулах. Можливо, ввести або посилити нефармакологічне лікування. Пам'ятаємо про легеневу реабілітацію як потужний чинник впливу на стан здоров'я пацієнта. А не легенева реабілітація себе включає і фізичну активність, і освіту пацієнта, і зміну способу життя, і харчування пацієнта. Тобто цілий комплекс вправ, які суттєво можуть покращити, скажімо так, наш стан нашого пацієнта. І, звичайно, ми знову ж таки оцінюємо інші причини задишки, адже може цей стан у пацієнта бути через серцеву недостатність, яка є нашого пацієнта, або через інші захворювання, які можуть бути наявними у нашого хворого. Якщо ж у нашого пацієнта домінуючою скаргою є загострення, тут у нас все трохи складніше. Якщо на фоні
монотерапії, бета-агоністом тривалої дії або холіналітиком тривалої дії. У пацієнта виникає загострення, ми повинні оцінити наявність клітин у крові, а саме наявність еозинофілів. При наявності еозинофілів більше рівня за 300 клітин, ми можемо ескалувати терапію до використання бета-агоністу тривалої дії, холіналітика тривалої дії та інгаляційного кортикостероїду. Якщо ж у пацієнта виникають загострення на фоні початкової терапії, але ці загострення, при цих загостреннях при аналізі крові нашого пацієнта ми встановлюємо наявність незначної еозинофілії, тобто менше 300 клітин на мікролітр, ми поескалуємо терапію до поєднання бета-агоніста тривалої дії та холіналітика тривалої дії. Якщо ж на фоні комбінації бета-агоніста тривалої дії та холіналітика тривалої дії у пацієнта все одно виникають загострення, ми при наявності, знову ж таки, оцінюємо рівень еозинофілів. І в цьому випадку приймаємо рішення. Тоді, якщо у пацієнта більше 100 клітин еозинофілів, тоді ми можемо ескалувати терапію, знову ж таки, до поєднання бета-агоніста тривалої дії, холіналітика тривалої дії та інгаляційного кортикостероїда. Якщо ж на фоні терапії бета-агоністом та холіналітиком пацієнта виникає загострення, але клітин еозинофілів менше 100, використовувати інгаляційний кортикостероїд не є доцільним. Це є небезпечним для пацієнта, адже можуть, скажімо так, це тільки погіршить стан нашого пацієнта, тому це не є рекомендованим колд, і вони не рекомендують використовувати. Але що ж тоді нам робити, якщо хворий використовує і так інгаляційний бета-агоніст тривалої дії, холіналітик, загострення виникають, як ми йому можемо допомогти? Ну, тут рекомендації є наступними. Перш за все, рекомендується використовувати рофлувіласт у пацієнтів з ОФВ1 менше 50% та хворих на хронічний бронхіт. І також є така досить екзотична рекомендація, можна сказати так, про використання азитромицину. Рекомендовано переважно це у коришніх курців в дозі 250 мг на добу чи 500 мг на добу 3 рази на тиждень протягом 1 року. Я особисто, ну, так, ця рекомендація розуміла з приводу того, що азитромицин має певну імуномодулюючу дію, але я би досить обережно виконував цю рекомендацію, адже всі ми боремося з антибіотикорезистентністю, всі ми боремося за збереження чутливості мікроорганізмів до антибіотиків. Макроліди – це є дуже, скажімо так, група, яка ми використовуємо в пульмонології. І, звичайно, не хотілося б втратити цю групу в плані чутливості, адже і так через суттєве використання населенням препаратів макролідів чутливість до них знизилася частково. Тому цю рекомендацію, так, вона є така, але я би на вашому місці досить ретельно обдумував і конкретно кожну випадку визначав, чи дійсно пацієнту варто використовувати азитромицин в такі дозування, в такої тривалості. Коли ж ми можемо деескалувати терапію, якщо пацієнт вже використовує інгаляційний кортикостероїд, холіналітик тривалої дії, бета-агоніст тривалої дії? Так, ці пацієнти можуть деескалуватися, знову ж таки, на відміну інгаляційний кортикостероїд, якщо у пацієнта часто виникають небажані явища, пов'язані із використанням інгаляційних кортикостероїдів. Таке, знову ж таки, ми всі розуміємо, про які небажані явища можуть бути нашого пацієнта, але якщо це ж суттєво дошкуляє нашому пацієнту, суттєво знижує якість життя, ну тоді нас нічого не залишається, як деескалувати до подвійної терапії, подвійної бронходилятуючої терапії. Ну, от, власне, такий алгоритм є стосовно подальшої фармакотерапії у хворих, які на фоні вже ініціальної терапії мають все одно часті загострення. Що ще нового було в класі в GOLD-2024? Це новий погляд на класифікацію важкості загострень хозу. Так, знову таки, залишаються три загострення. Це легке загострення, середньої важкості та важке. І легке загострення характеризується наявністю задишки за шкалою ВАС, то візуальна шкала, аналогова шкала, яка менше 5 балів. Частота вдихання менше 24 вдохів за хвилину. Наявність частоти серцевих скорочень менше 95 за хвилину. Наявність сатурації спокою більше рівне за 92%. І зміна або зміна її
менше рівне за 3% від звичного показника. Тобто, якщо у пацієнта нашого умовно вона була 95 зазвичай, то допускається зменшення не більше, ніж на 3% до 92, припустимо. І наявність рівня С-реактивного білка менше за 10 мг на літр. Що таке загострення в середній важкості? Наявність мінімум трьох критеріїв, таких як задишка за шкалою більше 5, частота дихання більше за 24, ЧСС більше за 95 ударів за хвилину, сатурація спокою менше за 92, або зміна її більше, ніж на 3%, тобто падіння більше, ніж на 3% від звичного показника. Адже ми всі знаємо, є такі пацієнти, в яких сатурація вкрай низька, але у них вона постійно така низька, і для них не є показником 92%, в них може вона бути завжди 90%, і як же тоді оцінити, коли пацієнта загострення? От, власне, тоді ми дивимося, наскільки вона знижується. І наявність С-реактивного білка більше за 10 мг на літр. І що ж таке важке загострення? Важке загострення – це наявність задишки, частоти дихання підвищеної, частоти скорочень, сатурації і С-реактивного білка, як при загостренні середньої важкості, тобто ті критерії, які ми з вами проговорили, плюс підтверджується наявність гіперкапнії та ацидозу у аналізі газів артеріальної крові. От, власне, це такий є новий погляд на класифікацію важкості загострень. Було доповнена і оновлена секція боротьби з тютюнопалінням. І саме додана нова секція фармакотерапія для відмови від тютюнопаління. Було суттєво додана інформацію про вейпінг та електронні сигарети. Що ж було додано? Що ефективність вейпінгу щодо відмови від куріння залишається суперечливою. Тому, будь ласка, не рекомендуйте вашим пацієнтам цей, скажімо так, використання електронних сигарет як спосіб відмови від куріння. На жаль, воно так не працює. Більше того, було встановлено, що підвищений ризик респіраторних захворювань як серед колишніх, так і теперішніх користувачів електронних сигарет спостерігається навіть з поправкою на вживання сигарет та інших горючих тютюнових виробів, демографічні характеристики та хронічні стани здоров'я. Підтвердженням цьому це було дослідження із залученням майже 21 тисячі американців з дослідження популяційна оцінка тютюнової та здоров'я. Це були оцінені особи віком більше 18 років і не оцінювали зв'язок використання електронних сигарет із такими респіраторними захворюваннями, включаючи хозм, емфізема, хронічний бронхіт та астма, також комбіновані респіраторні захворювання, які охопили всі 4 цих стани. Що ж було встановлено? Що коли оцінили тих осіб, які ніколи не палили і порівняли їх із колишніми курцями, що ті, хто палить зараз електронні сигарети, було встановлено чітку залежність і зв'язок використання чи колись, чи зараз електронних сигарет із наявністю респіраторних захворювань. Тобто, незважаючи на всю цю рекламу, всю цю інформацію, яка до нас приходить з соціальних мереж чи з інших способів, електронні сигарети пов'язані із респіраторними захворюваннями і не можна їх рекламувати. Це не є іграшка, це не є безпечний спосіб вживання нікотину. Навіть безнікотинові електронні сигарети все одно шкодять органам дихання нашим. Тому, виходячи з наявних доказів і браку знань про достроковий вплив електронних сигарет на здоров'я дихальних шляхів, не можна рекомендувати його як спосіб відмови від куріння у пацієнтів з хозом. Тому, будь ласка, запам'ятайте це і не рекомендуйте вашим пацієнтам. Далі оновлені рекомендації щодо вакцинації хворих на хозом з урахуванням рекомендацій Центру США з контролю та профілактики захворювань, так званий CDC. Що ж було додано? Рекомендація вакцинації проти грипу, проти COVID-19, вакцинація проти пневмококу, вакцинація проти респіраторно-синцитіального вірусу, вакцинація проти кашлюку, а також вакцинація проти оперізуючого герпесу. Такі вакцини рекомендовані хворим на хронічне обструктивне захворювання легень і суттєво можуть покращити і попередити виникнення небажаних наслідків для наших пацієнтів. Досить широко цього року було описано важливість і значення респіраторно-синцитіального вірусу у хворих на хронічне обструктивне захворювання легень. Ми досить мало знаємо і в нашій практиці стикалися із респіраторно-синцитіальним вірусом саме хворих на хозл. Я особливо, для мене це було досить важливе відкриття цього річного GOLD. Але адже, незважаючи на те, що респіраторно-синцитіальний вірус, він досить поширений,
але він недостатньо розпізнається серед осіб похилого віку. Коли оцінили системний огляд літератури і провели метааналіз для щорічного тягару від респіраторно-синцитіального вірусу осіб віком більше за 60 років, було встановлено, що в середньому у світі захворювання складає близько 5,2 мільйонів випадків цієї інфекції, що призвели майже до 470 тисяч госпіталізацій і 33 тисяч смертей у всьому світі. Більше того, результати ці можуть бути суттєво недооцінені, адже цей показ дослідження проводилося в Україні з високим рівнем доходу в Північній Америці, Європі, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Що відбувається, які реальні показники в усьому світі, на жаль, ми не можемо точно сказати, адже рутинна діагностика цього вірусу не є поширена серед осіб віком понад 60 років. Але що було встановлено в Сполучених Штатах Америки, що респіраторно-синцитіальний вірус тільки у Сполучених Штатах Америки щорічно призводить в середньому за оцінками до 60 чи 160 тисяч госпіталізацій та 6-10 тисяч смертей серед осіб віку старше 65 років. Тобто суттєвий тягар – це величезна проблема і суттєво недооцінена. Які ж медичні стани, асоційовані з підвищеним ризиком важкої респіраторно-синцитіальної вірусної інфекції? І ви бачите, що першим це є хронічне обструктивне захворювання легень та бронхіальна астма. Так, звичайно, є захворювання печінки, серця, цукровий діабет, захворювання нирок, але першим йде хронічні захворювання легень, хозл і бронхіальна астма. Тому ми повинні зважати на це і повинні рекомендувати нашим пацієнтам, в кого є така можливість, всі ці вакцинації, які були зазначені, адже це убереже наших пацієнтів від ризику розвитку таких важливих інфекцій. Було розширена секція призначення інгаляційної терапії, тепер яка включає інформацію про оцінку здатності пацієнта правильно використовувати доставкову систему та правильний вибір доставкового пристрою. Так, суттєво було оголошена увага щодо зменшення вуглецевого складу інгаляторів і щодо, скажімо так, гол була в тому, щоб скоротити викиди СО2 до 2030 року, узважаючи на суттєві клінічні і сценарії і зміни довкілля. Так, я розумію скептицизм певних наших глядачів, адже ми розуміємо, що в наших реаліях, зважаючи з тою величезною повномасштабною війною, яка зараз йде в нашій країні, на десятки тисяч снарядів, які щодня розриваються на наших територіях з забрудненням води, з величезними екологічними катастрофами, з підривами дамб на магістральних ріках, нам здається це досить несуттєвим. Але ми повинні розуміти, що все ж таки ми хочемо рухатися в цивілізований світ, ми хочемо бути в команді і разом із цивілізованими країнами, тому ми повинні і цивілізовано підходити також і до вибору доставкових пристроїв. Тому ми повинні рухатися разом з нашими партнерами в цьому напрямку і повинні зважати на це також. І саме тому, власне, Bufomix EasyHaler, доставковий пристрій EasyHaler, він має у 13 разів менший вуглецевий слід порівняно із дозованими інгаляторами, що працюють на пропилені. Тому, якщо, ми оцінюємо вплив на довкілля, доставковий пристрій EasyHaler – це є досить екологічно безпечним пристроєм, який відповідає сучасним рекомендаціям глобальної ініціативи і турбується про наше довкілля. Адже воно і так в нас досить суттєво забруднюється нашим ворожим сусідом північно-східним, тому не будемо ми ще більше це до наше довкілля забруднювати і доставковими пристроями. Додана така табличка, яка допомагає нам визначити, як правильно пацієнту вибрати доставковий пристрій. Називається «Вибираємо з розумом правильний пристрій». Ось складається у нас трьох критеріїв – оціни, обери, тренуй. Що треба оцінити? Оцінити здатність пацієнта глибоко і потужно вдихнути. Якщо ваш пацієнт здатний здійснити швидкий і глибокий вдих протягом 2-3 секунд, то варто у пацієнта такого обирати сухопорошковий інгалятор. Якщо ж пацієнт спроможний на повільний вдих протягом 3-5 секунд, тоді йому варто обрати
дозований аерозольний інгалятор під тиском, інгалятор м'якої пари або дозований інгалятор з активацією при вдиху. Що ми обираємо? Обираємо інгалятор з найменшим вуглецевим слідом. І обов'язково тренуємо. Тренуємо і ще раз тренуємо. Навчаємо пацієнта правильні техніки використання з допомогою демонстрації самостійно, тренуванням під вашим контролем, надання пацієнту посилання для перегляду навчальних відеоінструкцій. Я особисто пацієнтам і при зустрічі показую користуватися. Можу самостійно навіть вдихнути інгалятор, якщо для цього потрібно. Можу, в мене є для цього свій інгалятор, який я показую пацієнтам. Пацієнт при мені здійснює правильну інгаляцію. Щоразу, коли бачу хворого, прошу, покажіть, будь ласка, як ви використовуєте. Іноді пацієнтам це не подобається, що багато разів їх запитую, але тим не менше, це потрібно нагадувати. І в мене є, припустимо, свій власний YouTube-канал, де я завантажую відео з правильною технікою використання достокових пристроїв, і пацієнтам я даю посилання до цього відео, і пацієнти переглядають для того, щоб вони самостійно могли оновлювати. Тому, будь ласка, нагадуйте вашим пацієнтам про правильну техніку. На цьому я вам дякую за увагу. Дякую за те, що долучилися. Сподіваюся, ви отримали інформацію стосовно нових оновлені рекомендації з лікування, ведення та діагностики хронічного обструктивного захворювання легень. Сподіваюся, допоможу вам більш ефективно та якісно лікувати ваших пацієнтів. Дякую Збройним силам за можливість сьогодні виступити з вами. Я сподіваюся, що ваші пацієнти відчують дане, скажімо так, покращення у лікуванні, вони будуть здоровішими, і ми своїм чином будемо старатися допомагати нашій країні перемогти у жахливій війні, яка зараз іде. Тому слава Україні! Дякую за увагу і все найкращого. Героям слава, завжди отримую величезне задоволення від фотографії Вінниці. Просто от нереально красива світлина. Дякую вам, дякую за чудову інформацію і необхідну головне. І до запитань переходимо, є вони. Як ви вважаєте, чи очікуються зміни в майбутніх міжнародних рекомендаціях щодо лікування ХОЗЛ? Дякую за запитання. Дійсно, близько 3 тижнів нам залишилося до нового GOLD-2025, який буде оприлюднений найближчим чином часом. І я, на жаль, не можу передбачити майбутнє і сказати, які точно зміни будуть, але очевидно, що буде посилюватися акцент робити на діагностики самозахворювання, адже ви бачили те, що в попередньому ГОЛДі досить активно обговорювалася тема призму і тих станів, які ми ще не називаємо ХОЗЛ, і ця тема буде, я думаю, активно обговорюватися і розширюватися. Також досить активно розширюються розділи стосовно вейпінгу та електронних сигарет, які використовуються, і адже дані про їхню шкоду для органів дихання поширюються, набираються нас певна клінічна база даних, і ми будемо робити якісь висновки. Ну і як ви бачили, попередні Муголді досить великий акцент був зроблений на нефармакологічне лікування, на попередження загострення ХОЗЛ шляхом вакцинації. Велика роль респіраторно-синцитіального вірусу була виділена вперше. Тому, я думаю, такі будуть основні акценти. Але побачимо дійсно через 3 тижні, що буде представлено світової спільноті. Дякую за відповідь. Звичайно, чекаємо. З цікавістю чекаємо. Чи є перспективи для використання біомаркерів у діагностиці та прогнозуванні перебігу ХОЗЛ? Дякую за запитання. Дійсно, дуже слушне, адже біомаркери можуть стати тим ключовим чинником, за допомогою якого ми зможемо більш точно встановлювати діагноз, більш точно встановлювати прихильність до певної терапії. І ну, навіть зараз ми знаємо те, що рівень еозинофілів в крові пацієнта – це є тим біомаркером, за допомогою якого ми можемо оцінити про доцільність використання інгаляційних кортикостероїдів, про що ми сьогодні говорили. Тому, я думаю, розробки ведуться. Я читав досить різні статті про різні біомаркери, і, скажімо так, які визначаються в крові пацієнта і рентгенологічно. І будемо сподіватися, що в подальших оновленнях ГОЛД ми побачимо якісь більш точніші дані, які ми зможемо використовувати як біомаркери. Дуже дякую. Фінальне запитання. Яка роль нефармакологічних методів, таких як дихальна реабілітація та фізичні вправи, у комплексному лікуванні пацієнтів із ХОЗЛ? Дякую. Ну, це питання взагалі мені дуже близьке, адже, власне, дисертацію я виконував якраз, яка стосувалася легеневої реабілітації хворих на ХОЗЛ. І дійсно, в останніх рекомендаціях міжнародних нефармакологічне лікування займає суттєву роль, велику роль.
Не варто недооцінювати його, адже дійсно відмова тютюнопаління чи та ж сама програма легеневої реабілітації може суттєво вплинути на перебіг захворювання. Але важливо розуміти, що в легеневу реабілітацію входить не лише виконання певних фізичних активностей, це цілий комплекс, який полягає і у зміні способу життя пацієнта, зміні харчування, фізичній активності належній, освіті пацієнта, навчання навичках самоконтролю. І дійсно, якщо це комплексний цей підхід реалізувати в нашого пацієнта, ми зможемо суттєво покращити лікування нашого пацієнта і досягнути тих ефектів, яких ми не можемо досягнути лише фармакологічно. Тому успішність лікування ХОЗу залежить і від фармакологічного, і та нефармакологічного компонентів, які поєднуються нашого хворого. Віталій Леонідович, щиро вам дякую за цікаву бесіду, за те, що відповіли на запитання.